Чи вдалося сьогодні вашій команді зібратися? Ні, на цей вопрос дуже складно відповісти. Нас було мало, але за рахунок того, що показали бойові якості, якраз виграли цю матч, цей матч. Не зібралися, думаю, наступної групи долучили. А який момент, на ваш погляд, як капітана, запам'ятався сьогодні найбільше? Не взяти пенальті, найбільше. Да, там чуть-чуть не хватило, щоб подбити 300 мільйонів. Дякую. Спасибо.